Всім привіт! Як часто ви забували пароль від свого комп'ютера чи від локального облікового запису, до якого давно заходили? Напишіть в коментарях. Сьогодні ми розглянемо спосіб, як скинути забутий пароль у Windows. Існує багато способів, як це зробити. Програми, які це роблять, входять у склад Windows PE 2K10 та Hirons Boot CD. Як створити ці носії? В мене є відео ось це та ось це. Спосіб, який ми роздивимося сьогодні, ґрунтується також на створенні USB-носія, але з однією програмою. Тому розмір носія мінімальний, або ж ви можете використовувати цю флешку для своїх потреб, зберігання файлів, наприклад. Цей варіант працює тільки з локальними обліковими записами. І майте це на увазі. Підійде як для Windows 11, так і для Windows 11. Для запису цього носія вам необхідно мати інший комп'ютер чи ноутбук. Отож, перейдемо за комп'ютер. Отож, друзі, як бачимо, в мене вхід з паролем. Я його забув. Неправильний пароль. Що ж нам робити? Отож, ми переходимо на сайт lazysoft.com. Нас цікавить download. Тут ми бачимо в табличці LazySoft Recovery Suite 4.7 Home Edition. Завантажуємо її, цю програму. Вона ж в мене вже скачана, тому ми переходимо в завантаження та запускаємо її. Окей, English, Accept, Next. Все за замовчуванням. Install. Все, далі ми клікаємо Finish та запускаємо Lazy Recovery Suite Home. Нас цікавить тут створення USB-носія для завантаження програми. Тут ми все залишаємо як є. Тут в цьому розділі ми вибираємо, який Windows PE буде у нас встановлено на флешку. Ну, в моєму випадку це Windows 10 64 біта, нехай. Обираємо USB-флеш. Наша флешка, я вже її підключив до комп'ютера. Переконуємося, що ця флешка саме має літеру F. У нас також тут літера F вказана. І клікаємо Start. Програма нас запитає, чи дійсно ви захочете форматувати флешку. Всі дані на ній буде знищено. Ми клікаємо Так. Отож, у нас створення флешки завершено. Також тут є інструкція, як завантажити з USB-носія. Клікнувши по ній, ми переходимо на сторінку, де є поради, як завантажитись з флешки. Ось у нас, наприклад, F12 Boot Menu або F2 чи Delete зайти в налаштування BIOS. Клікаємо Finish. Все, флешка з програмою для скидання паролів готова. Отож, переходимо до комп'ютера, в якому треба скинути пароль, та завантажуємося на нього з флешки. Ми бачимо в нас вікно з Windows PE, LazySoft, LiveCD. Клікаємо Enter. Ось у нас вікно привітання, так би мовити. Нас тут цікавить Password Recovery. Обираємо його. Ми обираємо Reset Windows Password. Також тут є Find Windows Key, але нас зараз цікавить Reset Windows Password. Ми ж, звичайно, використовуємо з вами для домашнього використання, тому Yes. Ось у нас уже знайдено на диску це наша Windows 10. Та клікаємо Next. Ось всі наші користувачі, які є на цьому комп'ютері. Ось мій користувач PC World. Нам треба саме йому скинути пароль. На слідуючому вікні нажимаємо Reset або ж Unlock. Все, the password reset successfully. Тобто, у нас пароль скинувся. Все, тепер ми перезавантажуємо машину. Отож, як бачимо, у нас завантаження пройшло без пароля. Ми відразу входимо в систему та виходимо на робочий стіл. Ви можете встановити пароль новий. Для цього ми переходимо цей ПК, керування, правою кнопкою мишки по цей ПК, керування. Local Users and Group Users. Ось наш користувач. Та встановлюємо йому пароль, уже новий. Ось і все. Програма працює.
Як бачимо, скинути пароль, який забули, доволі просто. Не забувайте свої паролі, а якщо забули, то сподіваюсь, що це відео стане вам в пригоді. Якщо бажаєте підтримати канал, в описі є посилання на BuyMeACoffee. Дякую всім за увагу, до зустрічі!